продовжимо розмову з хлопцями і дівчатами, які присутні у нас в студії, які стали чемпіонами українського чемпіонату з хортингу. Ну, хто став, хто трішки не дотягнув, зараз вони про це нам продовжують розповідати. Будь ласка, хто ще не говорив, мікрофончик тримаємо, представляємося і... Мене звати Головенко Максим, я вихованець черкаського хортинг-клубу «Прайд». Змагання були дуже серйозними, дуже багато противників було, але з такою командою, як у мене, і з таким тренером, ну, давалось все набагато легше, чим було б без них. Я зайняв 3-е місце по формам. І для двобоїв, ну, я не зміг зайняти ніяке місце по двобоям, тому що противники були дуже серйозними. Перший поєдинок свій я програв дуже швидко. Хлопчик був з Одеси. Ну, насправді, Одеса мені дуже сподобалась як команда. Технічно підготовлені і в китках, і в ударці. Ну, в другому своєму поєдинку була запекла боротьба за 3-е місце. Ну, декілька секунд мені не вистачило, щоб вийти з больового. І все ж таки я програв у тому поєдинку. Ну, але залишився з духом міцним, да, так, я думаю. Будуть далі ще змагання. Треба готуватися, не треба відчаюватись. Все буде добре. Іти вперед до перемоги. Добре, так. Далі передаю мікрофончик. Мене звати Денис Денисенко, я призер чемпіонату України. По-перше, я хочу подякувати тренеру і Руслану Цимбалу, Андрію Савчуку. Вони мене підготували до першого двобоя, і з них я виграв перший двобій. І дуже їм дякую це. Мені дуже сподобалося Одеса, проти кого я працював. Він дуже був серйозний хлопчик, він старався, він дуже хотів перемогти. Ну, я його підняв, що він аж ноги не торкались хорта, і кинув. І так мені зарахували 2 бали. І за цього я виграв. І не утримав. Не пожалів все-таки суперника? Ні. Зрозуміло. Добре. Далі слухаємо, будь ласка. Мене звати Косий Олег, я вихованець клубу «Прайд», і я був учасником чемпіонату України з хортингу. Я не брав участі в двобоях, але я брав участь у формах. Форми були складними, було багато супротивників, що коли вони заробили 1-е, 2-е, 3-е місця. Я старався на тренуваннях, щоб виступити на змаганнях добре. І я дякую моєму тренеру, що підготував мене до змагань. І дякую Богдані Цимбалу і Руслану Цимбалу. Мені найбільше понравилося Одеса, Київ і Дніпропетровськ. Вони були найсильнішими супротивниками. Вони старалися, готувалися до цих змагань теж. І там на змаганнях були найвідповідальніша особа була не тільки тренер іти, а й був суддя, найголовніший був в цих змаганнях. Він відповідав на двобоях, щоб не зламалася у дитини рука або нога. Ну, мені чемпіонат України з хортингу мені сподобався. Добре, далі. Мене звати Іванов Максим, я призер чемпіонату України, мені 11 років, це мій був останній чемпіонат України, бо я переходжу в другу вікову категорію 12-13 років. Мені сподобалася Одеська область, в них були амплітудні китки, вони технічні були, і ну, мені дуже сподобалось. І ще хочу подякувати своєму тренеру, що він мене підготовив до цього чемпіонату України.
І буде готувати і далі, я думаю. Да. Так. На жаль, я у формах не зацепився за медаль, зато у двобоях виграв третє місце. Мій поєдинок другий, він був важкий, тому що мій суперник захватив мене за шию, і у мене вийшло розтяження шиї. І в третьому поєдинку своєму, то проти мене вийшов Одеса, то він захватив за шию мене, і в мене дуже сильно заболіла шия. Я прийшлось мені здатися, і я заробив третє місце. Ось так. Добре. Так, і ще один учасник. Мене звуть Коваленко Даніїл. Я учасник чемпіонату України. Я участвував і в двобоях, і в формах. В двобоях в першому раунді я програв. І мені довелося... Ще трішки постаратися, так? Так. Да. Хлопчик був дуже важкий і сильний. Добре. Ну, я так зрозумів, що важкувато було тобі, так? Але далі працюємо і йдемо до перемоги, да. Так? Да. Добре, я зрозумів.